світанок нового життя йде супер, дякуємо. Полка 55, повторюю, у першому твоєму дописі було озвучено, що більше за таможений союз. Наведи, будь ласка, свій, звідки ти взяв таку інформацію, мені теж цікаво глянути. Новим днем вас також. Да, по поводу вот, союз со странами, где у людей прав не больше, чем у обезьян. Согласна. Дякуємо, Нью-Йорк, що підтримуєте. Я теж подумала, що якщо є зараз можливість, треба їхати. Да, Ніколка. Зато порядочний чоловік буде в 7 утра нас смотреть і говорити гадості. Тому що йому дуже хочеться жити в той країні, в якій він зараз живе, і щоб нічого не змінилось к лучшому. Доброго ранку, Майдан! Прокидаємося, прокидаємося. Ну, у 2004 році були лютішими, так що. Стосовно тієї нагоди, яка... Да, все по-старому, все це. Ночь передержали, простояли. Ситуація, люди спали, я думаю, многі. Сейчас вроде опять повыходят по чуть-чуть. Тут много палаток стоит, люди спят в... в будинку Київської міської державної адміністрації, в Жовтневому палаці і в будинку профспілок. Також стоять намети. То часом це сприймається не зовсім так, як мало би то буде, так? А насправді кожна складна ситуація – то можливість. От здавалося б зараз, сталася неприємна річ, так? Стосовно того, що Янукович не підписав угоду з ЄС. Але насправді це можливість оновити державу, оновити владу. Оновити владу від президентської до уряду і парламенту. Ой, літають, тобто, сніжинки. Наверно, у нас починається легкий сніг. Але при цьому у нас також розсвіт нового дня. І наші можливості. Сьогодні ми можемо вільно поспілкуватися з народними депутатами, які чергують на Майдані. Сьогодні ми можемо всі свої мрії, свої рішення записати, озвучити і домогтися реально в житті якихось змін. Ці зміни можуть бути докорінні в певних галузях, в чомусь. Ми маємо зрозуміти, що, напевно, одною з основних снігом нас не спугаєш. Сподіваємося, це можливо така банальна річ, як реформа судової системи. Бо насправді сьогодні в Україні суди діють так, як це вигідно банківці, як це вигідно, я вже не скажу президенту, бо насправді складно його так називати, правда? Громадянину Януковича. А навіть і в деяких моментах, можливо, коли стане ситуація підозрюваного або звинуваченого, правда? Тому що відповідальність за все, і за побиття, і за інші речі, за все персонально на Януковича. Весь негатив в державі, все, що коїться. Героям що, слава. Справи чудово. Януковичем влада була удумкова. У нас трохи падає, зараз, навіть, літають сніжинки. Немає того, що люди збираються не для того, щоб вести якусь політику. В нашому, в нашій волі зараз політики насправді дуже мало. Ми хочемо одного, щоб наша держава мала європейське майбутнє, щоб і у нас, і у наших дітей був нормальний, гідний рівень життя. А найперше, звичайно, що ми маємо починати, напевно, це реформа судової системи, медицини і всього іншого. Але ця влада нам ніколи не дасть можливості оновити державу. Тому Януковича у відставку, уряд у відставку. І парламент також маємо оновити. Так, я бачу, ви прокидаєтеся. Слава Україні!
Насправді ви дійсно молодці. От кожен з вас це здавалося б маленький вогник. Але разом ви велике сонце. Кожен з нас сьогодні має можливість внести свої пропозиції до того, якою ви бачите Україну, яким ви бачите новий прийдешній день. І це дуже важливо, тому що раніше політики спілкувалися з вами від виборів до виборів. А зараз сталася така ситуація, коли кожен може донести своє, те, що в нього є в його серці, те, що є в душі. І таким чином держава оновлюється. Тому що не будівля уряду, не будівля адміністрації президента, ніякі державні символи. Насправді держава, насправді Україна – це кожен з вас. Давайте більше будемо... Ну, звук зараз вроді нормальний, напишіть, якщо плохо. А з холодною головою думати рішуче, як змінювати з Богом і любов'ю. Дякуємо, будемо далі працювати. Змінювати все ж таки своє життя на краще. От навіть трошки сніжок пішов. Але все ж таки дякувати Богу, погода більш-менш нормальна. Ще не так холодно. Толя не спить. Слушайте, я сьогодні всю ніч. Тут я бачу, підходять ще люди. Прокидається Київ. Приїжджає з нами. Не говорять, що всім плохо. Вбагаємо про те, що і в кожному місті так само є свій Майдан. Да. Давайте ще згадаємо таку річ. Жужжит, що там? Колись вітер. Там може бути, це із-за вітру у вас жужжит? Піднявся вітер досить такий, ну, сильний поривчастий. Можливо, тому йдуть трохи. Пам'ятаєте мультик про Карлсона? Угадайте, каком ухе у мене жужжит? Блема, ні, то у мене жужжит в обеих ушах, так? Щось подібне. Це вітер, напевно, робить цю всю справу. Але потім вона про вас забувала. Тепер навіть... Про зниклих ще поки що нічого не відомо. Тому що ми тут стоїмо до перемоги, і ми обов'язково переможемо разом. Після нашої перемоги цей вогонь в наших серцях не повинен згаснути. Кожен з нас буде домагатися від будь-якої влади того, щоб наші вимоги, наші права не були порушені. Кожен з нас ніколи не поступиться більше своєю гідністю. Ми змінимо судову систему, ми оновимо міліцію. Там дійсно повинні працювати гідні і достойні люди. Правоохоронці повинні бути правоохоронцями, а не злочинцями в погонах і правопорушниками. Судді так само мають судити справедливо і по честі, а не в нічний час і приймати те рішення, яке вже замовлене. І це на всіх рівнях. І в маленькому містечку, і в столиці, всюди по Україні. Багато треба змінити. І головне, щоб цей вогонь в ваших серцях не згасав. Передавайте це друзям, знайомим, передавайте це дітям, щоб це постійно в нас жило. Гідність, любов і бажання змін творить нову Україну. І кожного дня вона буде ставати кращою. А тепер буде нет шума, говорять. Ну, слава Богу. І давайте уникати різних неприємних моментів і думати про негаразди. Давайте будемо думати про те, що дійсно нас об'єднує. У нас розпочався сніг і вітер такий поривчастий. Тому перешкоди можливі. Від заходу до сходу, від Криму до центру, всю Україну єднає. Тому що гідний рівень життя, освіта, можливість подорожувати, можливість бачити світ, вона робить нас вільними. Насправді, з оновленням судової системи наше життя зміниться на краще відразу. Буквально пару років, і ми відчуємо ці зміни. Тому що... Ні, жалуються, що де-то, може, мікрофон замикає. Суду, за відсутності нормальної системи правової, коли немає в державі порушений принцип верховенства права, не можуть приходити інвестиції. Ну, ми зараз дивимося, що ми можемо зробити з мікрофоном. Нам постійно треба комусь давати хабарі. Коли на всіх рівнях все так, вирішують. Вроді прокурори, хорошо, непонятно. Пожежники і інші. Шум какой-то, радіопомехи, терапія. Держава не може розвиватися. Наступне. Нормальний рівень медицини. Без докорінної, нормальної медичної реформи, яка дасть можливість кожному лікуватися в Україні. Знаєте, як у нас зараз переважно більшість політиків, вони лікуються за кордоном. Для них насправді вже настала Європа. Вони вже давно живуть в Євросоюзі. Навіть ті самі комуністи, хотілося б сказати комуняки. Та сама партія регіонів.
це взагалі гнила політична організація. І моя особиста думка, що народ має... Можливо, це відбудні генератори. Тут всюди безліч генераторів, вони працюють. Ми їх чуємо, то і в мікрофоні вони теж десь можуть вам легкі подавати. Як черв'як нашу державу. Вона породила такі явища, як Янукович і Азіров, який досі не може... Схоже, це на бурчання генератора, чи ні? Незнання державної мови. Хоча електричний тріск. Державні на всіх рівнях мають спілкуватися державною мовою. Я за те, щоб ми розвивали і вивчали всі мови, які ми знаємо, які ми можемо знати. Тому що скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина. Але все ж таки, кожна держава має свою мову. І ганьба Азарову, який досі є кровосізією, так? Який він сказав. Толік пішов розглядати, що може бути проблемою. Президента у відставку. Оновимо парламент, оновимо владу, оновимо державу. Говорят, это фонит штекера, плетка коротит. Окей. Ну, мы прикрыли одеялами наши штекеры. Слава Украине! Слава Украине! Молодцы. Якщо ви не проти, я прочитав вам свого вірша, тому що я вже можу їхати до... Сильні условия, сильний ветер. Не знаю, може куда-то сніжинка залетела. Так, звичайно, сьогодні 6 грудня, колись в Радянському Союзі була така дата 23 лютого. Насправді, то був день ганьби, тому що то була поразка Червоної армії, чомусь так її заволю...